починки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембрану стабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від Фармак. Какао для відмінника. Підготувався до алгебри. Так, зараз піду на урок. Класно не спізнюватися на уроки, бо уроки в Optima School починаються, коли я схочу. Освіта майбутнього вже сьогодні. Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод. Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин – невелике зусилля, значний результат. Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс. Що робити? Я більше не можу це приховувати. Дорогенька, грибок нігтів проникає у найглибші шари нігтя і знищує грибок. Циклажен – мультиефективне рішення. Якщо хочеться чогось нового з перчинкою, пікантного, це означає, що настав час замовляти бокс Spicy Chicken McNuggets. Не відмовляй собі в задоволенні. Смакуй новинку в Макдональдс. Щось не те в животі. Це як? Ну як це сон в животі? Чорти коло в роті. Це як прорвало каналізацію. Крутить нутро, наче пралка. Сидиш такий на білому троні. Велика вогняна метуза. Та просто бі. Не терпи. Доки не стало гірше, прийми Атоксіл. А що допомагає? Атоксіл. Атоксіл. Щось не те в животі? Не терпи. Атоксіл Гель. Що з тобою? Алергія? Вже не можу жити з алергією. На роботі напив. Тримай Едем. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу та чхання. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем, відчуй життя без алергії. Від Фармак. Виходьте без дзвінка. Другий сезон з вівторка до четверга о 7 вечора на ICTV2. Нарешті вивчити англійську. Пішов на курси. Шанс. Там, де ти. Слот-Сіті. Скучив за свіжістю? Забудь про спраку. Фармадол. Таблетки від головного болю. Любов до рідних підтримує нас завжди. Як і сік садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш. Потрібен простір. Прибудуть гості. Ось-ось-о. Розширюють пекло. Расистам приготуватися. Космолот, гартуймо перемогу. Як розпропаганда перетворює найвідомішу книгу Оруела на реальність. Антизомбі. Понеділок. 22.40. ICTV2. Багатьох підземка захоплює. І тільки один додумався її захопити. Який сьогодні? Завтра, 7 вечора, ICTV2. Сьогодні, о 7 вечора. Час вийшов. Збирайся. Сьогодні, о 7 вечора, на ICTV2. Наш військовий концерт добігає кінця.